Ефір телеканалу АТР триває. Я, Альвіна Сідбулаєва, приймаю естафету від колег Олега Борисова та Катерини Вишневської. І буду вас тримати в курсі найгарячіших новин. Залишайтеся з нами і вмикайте гучніше звук. Кабмін збирається третій раз на тиждень. Чого так часто? Порошенко знов не прийшов на допит у ДБР. Чи приведуть примусово? США чекають на новий поштовх нормандського формату. Заява Держдепу. Вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру АТР. Наші гості на цю годину – Денис Котенко, голова Дніпропетровського осередку Національного корпусу. Вітаю вас. Ігор Шевченко, екс-кандидат у президенти. Вітаю вас. Доброго вечора. І ми слідкуємо, що відбувається в Києві, саме в Кабміні. Там працює моя колега Мілена Меді. Вітаю вас, Мілена. Розкажіть, чого так збираються вже третє в Кабміні, що вирішують, яка там ситуація, яка атмосфера? І ми бачимо, що ми маємо проблеми зі зв'язком і будемо налагодити зв'язок. Як вважаєте, чого третій раз Кабмін збирається, що вони вирішують, чому така жива у них робота почалася? Ну, зараз представникам нової влади дуже хочеться і дуже потрібно показати, що вони працюють, знаєте, такими стахановськими темпами, тобто збираються, там працюють постійно у Верховній Раді, дуже швидко приймають закони, там зранку до ночі сидять, і так само Кабмін. Тобто зараз дуже багато людей дійсно сподіваються на нову владу, дуже багато людей довіряє новій владі, і я думаю, що вони будуть зараз робити все там адекватне, неадекватне для того, щоб цю підтримку утримувати. І от я думаю, в принципі, через це, по-перше, вони і збираються, так, якщо говорити про якісь там медійні причини, скажімо так. Ну і, в принципі, я думаю, якщо про причини практичні, то багато є питань, Кабмін тільки сформувався, я думаю, що тільки там, і вже ми маємо зв'язок з колегою Мілена Меді. З нами на зв'язку. Мілена, вітаю вас. Салям алейкум, Альвіна. Розкажи, будь ласка, як відбувається вже третє засідання, чи зачиненими дверима, чи все ж таки вони стали більш відкриті, все ж таки відкрили двері і пустили журналістів. Розкажи, яка атмосфера і що там відбувається? Альвіна, дуже складно описати тобі атмосферу, тому що засідання вже третє поспіль на цьому тижні проходить у закритому режимі. Тобто журналістів не допускають. Тож нам залишається лише стояти тут, у прес-центрі, та розмовляти з вами. Яка атмосфера? Що обговорюють? Нічого взагалі не відомо. Журналістів не пускають. Сказали, що брифінг Олексія Гончарука відбудеться о 19 годині. Хоча спочатку він був запланований на 16-ту, але потім був відмінений. Тож ми з нетерпінням чекаємо на вихід нашого прем'єра, аби поставити йому ключове питання. По-перше, що обговорювали на сьогоднішньому засіданні, і по-друге, чому третє засідання поспіль нового уряду проходить у закритому режимі. Альвіна, поки тобі слово. Дякую, Мілена. Мілена Меді була з нами на зв'язку з Кабміну, і будемо чекати новин від неї вже наступної години. Пане Ігоре, як ви вважаєте, чому вже третя? Вони так збираються, і ми бачимо, як наша кореспондентка сказала, що за зачиненими дверима. Ну, з власного досвіду, я був членом уряду, можу сказати, що перші дні після призначення вони дуже-дуже напружені. І це нормальна ситуація, коли вони збираються кожного дня і проводять третє засідання уряду. Чому? Тому що, по-перше, треба створити план, взагалі, програму дій уряду. Вони повинні як можна швидше оголосити народу, країні, що вони будуть робити, куди країна буде рухатися, а це непроста справа. Я пам'ятаю, ми також по 8 годин навіть на день засідали, звичайно, без журналістів, тому що там були жваві дискусії, тому що ми дійсно брейнстормили, навіть як назвати програму, також це питання. Тому це нормальна робоча ситуація, ніяких екстраординарних ситуацій я зараз не бачу, тому хай люди працюють, а те, що журналістів не пускають, ну ви знаєте, це також нормальна ситуація, тому що те, що відбувалося за Яценюка, за Гройсмана, це була тільки частково допускали журналістів. От я пам'ятаю, перші там 15-20 хвилин
те, що потрібно прем'єру сказати на камери, він каже для піару, як от казав колега, саме для піару він щось там розказує, потім всім кажуть дякуємо, до побачення, всі виходять, і тоді тільки починається реальне засідання Кабінету міністрів. Воно може тривати годинами і годинами. І ніхто потім не розказує, що саме прийняли, тому що там десятки питань піднімаються і приймаються. Потім прем'єр-міністр або якийсь міністр може вийти і сказати про якісь основні рішення. Тому я б не нагнітав зараз, як то кажуть, обстановку з приводу третього засідання поспіль, недопуску журналістів. Це нормальна ситуація в воюючій країні. Ну, подивимося результати і як вони будуть виступати, і про рішення. Ми поговоримо щодо Петра Порошенка. Ось він знову не прийшов на допит до Державного бюро розслідувань. Директор ДБР Роман Труба заявив, коли п'ятий президент не матиме можливості уникнути виклику до слідчих. Уникання допитів з використанням сумнівних причин – сценарій не дуже ефективний як для людини, якій немає чого приховувати і є що сказати на свій захист. Тим більше, коли ходити на допити все одно доведеться, якщо не зараз, то з січня 2020-го. А ось речниця ДБР Анжеліка Іванова розповіла, що дозволяє Петру Порошенку уникати розмови зі слідчими. Коли особа не з'являється двічі на допит, слідчі мають право клопотати до суду щодо застосування до цієї особи примусового приводу. Однак зараз ми розуміємо, що дана особа є народним депутатом України, на яку розповсюджується депутатська недоторканність. Тому до січня 2020 року, власне, слідчі нічого не зможуть зробити з тим, що він не з'являється на допит. Ось ми бачимо, що Порошенко не прийшов на допит. Ігор, як вважаєте, чому саме? Ну, напевно, він чогось боїться. Напевно, він боїться певних запитань, які слідчий буде йому задавати. А от, до речі, про те, що сказала речниця, це не зовсім відповідає дійсності. Його можна позбавити недоторканності і до кінця року. Тобто ми знаємо, що є процедура на сьогоднішній день. У партії «Слуга народу» є більшість, вони можуть проголосувати. Звичайно, що потрібно, щоб слідчі зробили певні дії, щоб прокурор, генеральний прокурор, який вже призначений, підготував і подав подання до Верховної Ради про зняття недоторканності і про примусовий привід пана Порошенка на допит. Це можна зробити протягом кількох тижнів, навіть тижня. Такими темпами, як вони приймають закони і зміни до Конституції, то вони можуть це зробити. Так, вони дуже так працюють і, як це кажуть, конвеєром, так, приймають всі ці рішення. Тому вони, якщо є бажання і політична воля, якомога швидше привести Порошенка на допит, то вони це можуть зробити досить швидко. Денисе, як ви вважаєте, чому Порошенко не приходить, чому йому ховатися від ДБР? Є що ховати? Петро Порошенко – це людина, яка в будь-якому разі, хоча б тому, що вона була 5 років першою особою, першим обличчям держави, людина, яка відповідальна за все, що коїлося в державі. Зокрема, за свої призначення, зокрема, за розворовування оборонки та всі інші жахливі факти, які всі українці знають. Але я думаю, що знаємо ми далеко не все, тож Порошенко дійсно є чого викликати. Порошенко є чого допитувати, і моя суб'єктивна думка, що є за що карати. Петро Порошенко дійсно зараз буде в своїй медійній площині показувати, що це політичні переслідування, що насправді він ні в чому не винуватий і так далі і тому подібне. Але насправді найкращим було б для нього показом того, що він не винуватий, прийти на всі ці допити, так, і розвалити там всі 8-10, скільки там вже на нього відкрито справ. Тобто дійсно людині є що приховувати, людина боїться відповідальності, людина боїться правоохоронних органів наразі, тому що влада змінилася, можливо, там неочікувано для нього. І дійсно зараз все залежить лише від політичної волі нової влади. Тобто дійсно, якщо буде політична воля, якщо буде бажання карати злочинців і найпершого злочинця для такого показового результату, то вони мають це робити. Так, а от адвокат Порошенка і Українській правді сказав, що Ігор Головань, що Порошенко не прийшов на допит з поважної причини, повістка про виклик була не дійсна, бо була неправильні строки її подачі. Як вам така відповідь захисника Порошенка? Ну, це його робота, він за це отримує гроші, він же не безплатно захищає Порошенка. Це робота адвоката, знаходити процесуальні якісь нюанси, які дозволять, знаєте, обґрунтувати або пояснити суспільству, чому його підзахисний, тобто клієнт, не з'явився на допит.
Це, можливо, формально він там десь і правий, можливо, там слідчі якусь закарючку і поставили. Але, повторюю, якби Порошенку не було чого боятися, він би не звернув увагу на якусь помилку маленьку технічну там в цій повістці. І прийшов би, відповів би на запитання і зняв би з себе цей тягар. І я хочу додати, що насправді це настільки смішні відмазки, тому що коли Петра Порошенка викликають на допит, там за півгодини в усіх ЗМІ вже є ця повістка. У Петра Порошенка чомусь її немає. Тому це смішно. Порошенко виглядає, на жаль, смішно і точно не відповідає там статусу п'ятого президента. Ну, але ж Порошенко може сказати, якщо от ви сказали, що якщо буде воля влади, так, це ж може він використати як тиск нової влади на себе. Ну, можна пояснити, що завгодно тиском, але є певні закони, є процедури, є вимоги, є процесуальний кодекс, він повинен це виконувати. І щоб там не було, треба це робити. Є кримінальна справа, вона заведена. Звичайно, що будь-хто зараз буде пояснювати якісь там кримінальні справи утисками. Окей, не проблема. Як це було зі мною, да? Завели кримінальну справу, я приходив на всі допити, все перевірили, не знайшли жодного доказу, закрили справи, все, я чист. Ось щодо поговоримо щодо інших депутатів. Двох колишніх нардепів оголосили у розшук. Про це повідомив колишній генпрокурор Юрій Луценко. Давайте подивимось, кого саме. Колишніх народних депутатів Вілкула і Колєснікова рік тому взяли під захист регламентний комітет і Верховна Рада, не давши дозволу на притягнення до кримінальної відповідальності. І лише після втрати ними депутатського статусу вчора їм оголошено підозри і розпочато процедуру розшуку. Ось ми бачимо вже колишні депутати у розшуку. Як ви вважаєте, чи вони не втечуть з України? Так, напевно, їх вже немає в Україні. Звичайно, якщо... Ну, я скажу, що наші редактора, ми дзвонили помічникам колишніх депутатів, вони відмовилися спілкуватися і взагалі, де відбуваються колишні нардепи, які оголошені в розшук. Які ваші прогнози, як буде йти ця справа? Так само, напевно, як і всі решта. Вони, напевно, вже давно втекли, вони, скоріш за все, вже сидять десь в Росії, в Москві, вже там в своїх якихось будиночках, які вони собі прикупили вже давно, за вкрадені колись гроші, коли вони були при владі. Тому, я думаю, буде та сама історія, що і з Азаровим, і з Арбузовим, і з усією цією бандою, яка була при владі. Як ви гадаєте, Денисе, де вони зараз перебувають? Не знаю, де вони зараз перебувають, можливо, і десь на якихось відпочинках, але я хочу сказати, по-перше, як людина, яка була на фронті, що Вілкул і Колєсніков, вони дійсно одні з тих людей, які вели сюди, в нашу з вами країну, війну. І тому вони мають бути покарані. Я не знаю, там за що саме, якщо чесно, ще не дивився, на них відкрили. Вони за 2011-2012 роках, так, ну, це земельний як мінімум з 2014 року, там я сам був учасником подій, в яких бачив, що Вілкул, Колєсніков, вони дійсно скоюють злочини, збирають тітушок, пропагують руський мір і так далі і тому подібне. Тобто за це все їх можна притягувати. Але, на жаль, їх притягують саме не за це. Так, і на жаль, те, що ми зараз бачимо, це скоріше, знаєте, такі внутрішні розборки олігархів. Тобто Вілкул, він входить там в зону впливу Ахметова, це, в принципі, всім відомо. Прокурор зараз – це людина, яку пов'язують безпосередньо із Ігорем Коломойським. Тобто, можливо, те, що ми зараз бачимо, це не правосуддя, а лише розбірки олігархів. Хоча я, знову ж таки, певен, що ці люди мають відповідати за всі і економічні, і державні злочини, які вони скоювали за час свого знаходження при владі і в статусах народних депутатів. Ось ви бачите зараз на екрані Кабмін, і має вийти прем'єр. Як буде виходити прем'єр, і ми будемо наживо показувати його брифінг і взагалі результати його роботи. І хотілося ще одне питання щодо цієї теми. Як вважаєте, чому Луценко дає таку інформацію, а не Рябошапка, який є нині вже генеральним прокурором, а Луценко – це колишній? Що це за така допомога? Луценко займається своїм самопіаром. Тобто він розуміє, що він втратив посаду, він не є народним депутатом. Звичайно, що він хоче залишатися в медійному просторі, він хоче далі продовжувати якусь свою політичну кар'єру з, напевно, з якимись думками про нову якусь державну посаду. Тому він використовує ту інформацію, якою він володіє на сьогоднішній день, як колишній прокурор, для медіа покриття, для медіа, чисто для піару.
А ось голова Верховної Ради згоден направити до Венеційської комісії законопроекти щодо внесення змін до Конституції України. Про це він сказав в етері 1+1. Якщо ми говоримо про Венеційську комісію, а одне іншому не заважає, і ми про це говорили під час засідання. Ми направляємо це до Конституційного суду, але після цього ми теж готові відправити до комісії, щоб вона дала своє заключення. І це нормальна практика. Я не бачу в цьому проблеми. Ось ми почули і голову Верховної Ради. Ви бачили, і вся Україна бачила, як працювали депутати. Вони конвейером приймали рішення, і за один день навіть 7 змін були внесені. Як вам така робота і щодо Венеційської комісії? Ну, я жодних проблем не бачу, що Верховна Рада так швидко працювала і приймала ці закони, і навіть зміни до Конституції. Але якщо побачимо за 29 років, так, незалежність України, вони дуже працьовиті, якщо ми порівняємо з іншими депутатами. Ну, це дуже добре. Для мене головне ефективність. От я вважаю, що державні органи повинні максимально ефективно працювати, особливо в цей час, коли ми в кризі. По великому рахунку і в політичній, і в економічній, як би там не було, але ми в кризі. Тому чим швидше і чим ефективніше буде працювати і Верховна Рада, і Кабінет міністрів, і інші органи, тим краще для країни і для людей. І навіть те, що вони там порушують якісь там маленькі, дрібні процедурні речі, я вважаю, що можна на це закрити очі, якщо ці закони, вони робляться дійсно з метою покращення життя простого рядового українця. Як вам така робота депутатів? Ну, ті зміни до Конституції, які вже були запроваджені, я вважаю, що вони є позитивними. Цього і Україна, і українці, і, в принципі, українська держава, і наше законодавство чекало всю історію незалежності України. Так? Щодо темпу, в принципі, я вже висловився на початку, у них шляху іншого немає. Вони заявили про зміни, вони заявили всі свої обіцянки, і зараз у них немає іншого шляху, як збиратися, працювати і приймати ці зміни. Щодо Венеційської комісії, ну, насправді, моя думка така, дуже добре, що відправлять, добре, напевно, що там незалежні міжнародні органи подивляться і дадуть свої оцінки нашим законопроектам, але, знову ж таки, я вважаю, в першу чергу, приймаючи закони, ми маємо думати про інтереси України і українців. Наприклад, той же самий мовний закон, так, ми згадуємо, який, там, коли хотіли прийняти, то угорські, наприклад, експерти також висловлювали свої обурення, занепокоєння, але все ж таки це нам не заважало тоді його приймати і все ж таки відстоювати нашу мову, так, наші закони і так далі. Тобто, в першу чергу, я чекаю від нових народних депутатів, що вони, приймаючи ті чи інші зміни в країні, особливо конституційні зміни, вони будуть керуватися саме інтересами національними. І поговоримо щодо нормандського формату. Ось США сподівається, що Зеленський дасть новий поштовх нормандському формату. Про це заявив держсекретар Штатів Майк Помпео в інтерв'ю The Daily Signal. Давайте послухаємо. Ми активно намагаємось віднайти вірний набір рішень. Сподіваємось, це можна розв'язати. Ми також справді сподіваємось, що нове керівництво в Україні надасть нового поштовху нормандському формату. Звільнення 24 українських моряків було б гарним початком для переговорів з боку Путіна. Як вважаєте, що це за новий поштовх? Ну, треба починати говорити. Тому що вже затягнувся цей перерив в переговорах, а наші вояки там продовжують гинути. Треба робити все можливе, щоб якомога швидше припинити вогонь. Але я вважаю, що нормандський формат, чи там був мінський формат, воно не змінює суті. Це просто форма змінюється, доєднаються Сполучені Штати. Але все рівно це добре. В принципі, це добре. Але треба кардинальніше підходити до проблеми. Я вважаю, що треба все ж таки залучати всіх учасників, тобто підписантів Будапештського меморандуму. Назвати це не нормандським, а Будапештським форматом. Чому? Тому що це документ, реально діючий документ міжнародного права, який
дозволяє захиститися нам. Ну, скажімо так, це зобов'язання тих країн, які підписали, захистити нашу територіальну цілісність. І вони повинні, в тому числі, якщо вони не захистили нас через міжнародні інструменти, коли почалася агресія, то вони хоча б зараз повинні зібратися і зробити все можливе, щоб припинити бойові дії і взагалі вирішити цю проблему. Але ви знаєте, що в Будапештський меморандум потім підписали ще Франція і Китай. Дуже важливо, що Китай. Я вважаю, що треба Китай долучати до цього процесу. Чому? Тому що Китай може впливати на Росію ефективніше, ніж західні країни, тому які зараз там і санкції мають проти Росії, взагалі там, скажімо так, відносини досить напружені. А от мені здається, Китай зміг би більш ефективно попрацювати для вирішення проблеми на Донбасі. Денис, як ви вважаєте, чи буде краще, якщо долучиться США до нормандського формату і зміниться ситуація в Україні? Ну, дивіться, якщо казати про Мінськ і нормандський формат, тобто чотирьохсторонні, так, Франція, Німеччина, Україна, Росія, то він себе не виправдав і шостий рік не виправдовує. З 2014-го, так, спочатку 15-го ми намагаємось домовлятися у Мінську, але це не працює. Кожного дня наші бійці потрапляють у лікарні, чи не кожного дня наші бійці гинуть. 4 вересня позавчора на Світлодарській дузі загинув мій однополчанин Едуард Шахов, наприклад, так. І, на жаль, кожного дня такі сумні новини з фронту ми бачимо. Тобто нормандський формат, на жаль, він не працює. З ким там розмовляти? З Макроном, можливо, який нещодавно зустрічався з Путіним, писав про нього там компліментарні пости у свій Фейсбук, з Меркель, яка вже добудовує Північний потік-2. Сполучені Штати Америки дуже добре, але зараз ми бачимо, що вони також грають в ігри, вони обмежують військову допомогу Україні. США підтверджує. Трамп кличе Путіна на наступний саміт G7, так, в якості свого гостя. Тобто я хочу закінчити. Я вважаю, що насправді дипломатія – це дійсно необхідний шлях вирішення військового конфлікту, війни, яка зараз точиться в Україні. Але для сильної дипломатії має бути сильний фундамент. А сильний фундамент – це, по-перше, сильна українська армія, по-друге, сильна українська економіка. Спочатку треба налагодити ці пункти, і для цього у нас, у українців, у української влади поки що є час. 1-2 роки на це, для того, щоб дати плацдарм своїй дипломатії, щоб наші дипломати, наші представники на міжнародній арені мали більш вагоме слово. Зараз, на жаль, ми бачимо, що українську владу буцають як м'ячик в будь-якому форматі. Тому я не думаю, що це доцільно. І ось держсекретар США підтверджує, Штати, як і раніше, відкидають захоплення Криму Росією. Про це Майк Помпео розповів також в інтерв'ю видання The Daily Signal. Давайте послухаємо. Ми дуже чітко виклали свою позицію щодо ролі Росії в Україні. Кримська декларація чітко говорить, США відкидають анексію Криму Росією та зобов'язуються підтримувати цю політику до відновлення територіальної цілісності України. Ось ми бачимо, що США підтримує Україну і територіальну цілісність. Як вважаєте, коли ми відчуємо ті зміни, ці кроки, аби Крим був ближче до материкової частини, до підконтрольної Україні? Ну, на жаль, це все дипломатичні, коректні заяви, які не мають жодних наслідків, практичних наслідків. Тому ми повинні бути більш прагматичними, і я от погоджуюся з колегою про те, що ми в першу чергу повинні стати самі сильними і незалежними, фінансово незалежними від Заходу, енергетично, інформаційно незалежними від Сходу. Ми повинні мати сильну економіку, яка може підтримувати і збільшувати, укріплювати, підсилювати нашу армію. Чим сильніше ми будемо економічно і військово, тим легше нам буде спілкуватися в різних форматах, чи то нормандський, чи будапештський, чи будь-який. Тому в першу чергу ми повинні бути прагматичними в інтересах України, українського народу, а не намагатися сподобатися чи Сполученим Штатам, чи Брюсселю, чи Москві. Щодо вашої позиції щодо Криму, хотілося почути, наскільки ви бачите зміни? Як повертати собі Крим? Так. Ну, насправді, в принципі, це такий самий процес, як і повернення Донбасу, але набагато важче. Так? Тут також мова йдеться про військово-дипломатичні шляхи, і тут я думаю, що Україна, знову ж таки, повторюсь, так, має ставати сильною, має нарощувати армію для того, щоб тут вже
мати якусь противагу Російській Федерації, так, для того, щоб мати можливість бути сильними порівняно із Російською Федерацією, для того, щоб, знову ж таки, повторюсь, мати вагоме слово на міжнародній арені і більш вагому підтримку. Тобто заяви подібні, як і від Держдепу Сполучених Штатів Америки, так і від наших європейських сусідів, так, ми чуємо постійно, але на жаль, про той же самий Крим вже всі забувають. Я не пам'ятаю, коли останній раз чув там від європейських лідерів про Крим. Так, про Донбас йдеться, про вирішення війни на Донбасі. Але, на жаль, Крим відкладають у довгу шухлядку, як і європейські наші союзники, партнери, сусіди, так і ми бачимо, що українська влада, на жаль, у неї поки що немає чіткого стратегії і плану повернення Криму, але такого плану немає ні у кого. Тому, знову ж таки, наголошую, нам треба брати декілька років на те, щоб нарощувати власні сили, і тоді вже, думаю, ми більш ефективно зможемо вирішувати всі ці проблеми, повертати в Україну Крим, зокрема. І щодо повернення наших політв'язнів лунають вже декілька тижнів. Ось останній тиждень через повідомлення в ЗМІ та в деяких телеграм-каналах родич українських в'язнів Кремля та вся Україна сповнені надії на повернення бранців. Як розвивалася тема обміну протягом тижня? Давайте дивитись разом. 28 серпня Кирила Вишинського, якого звинуватили у держзраді, відпустили з-під варти. За інформацією видання «Українська правда», звільнити Вишинського просив телефоном Путін у Зеленського. Проти ночі 30 серпня популярні телеграм-канали поширили інформацію, що нібито до підмосковного аеродрому вирушила колона автозаків у супроводі гелікоптерів. 30 серпня розслідувачі з Bellingcat написали, що Україна збирається віддати Володимира Цемаха, який є фігурантом справи про збиття літака MH17. 3 вересня російський комерсант написав, обмін зірвався, зокрема через те, що не змогли домовитися про юридичний механізм звільнення людей. 4 вересня Інтерфакс, посилаючись на власні джерела у дипломатичних колах, повідомив, обмін може розпочатись 7 вересня. Як ви гадаєте, чи відбудеться обмін завтра, 7 вересня? Не знаю, чи це відбудеться завтра, але думаю, що цей обмін відбудеться дуже скоро. Тому що вже всі ці процеси пішли. Ми бачимо, якщо політв'язнів в Росії почали звозити в Москву з таборів, якщо випустили 2 людей в Україні, то не просто передали, обміняли, а випустили. Значить, ці переговори там більше випустили. Там і є Вишинський, є і відомий цей Цемах. Ну, я ж кажу про те, що, напевно, вже якісь технічні питання вирішують. Якщо наша влада, але це політичне рішення, вирішила випустити фігуранта справи по MH17, значить, все досить серйозно, і я думаю, що наші бранці скоро повернуться додому. Денисе, хотілося почути вашу думку. Ви сказали, що захищали на сході Україну, так? Це цілісність України. Так, в складі полку Азов. Полку Азов. Як ви ставитеся до того, що до обміну долучили також і Цемаха? Ну, дивіться, по-перше, всі ми дуже хочемо побачити наших хлопців вдома. Нагадаю, що Цемах – це ця людина, яку підозрюють у вбивстві. Для телеглядачів, так, що це людина, яка саме причетна до вбивства, так, майже 300 людей із 8 країн світу, який є підозрюваним у справі MH17. Дійсно, і вчора ми навіть партією «Національний корпус» виходили під Київський апеляційний суд, який приймав рішення відпускати Цемаха із акцією протесту. Я поясню нашу позицію, нашу думку. Ми не розуміємо, чому на одній возі, на одній ланці стоять Цемах, злочинець, міжнародний терорист, який причетний до пересування Буку, так, він саме цьому зізнавався в відео, які вже потрапили в інтернет, на руках якого 298 смертей. Вишинський злочинець, пропагандист, людина, яка просто з Києва керувала РІА Новості України, який визнавав анексію Криму і займалася інформаційними диверсіями в Україні. А з нашого боку це Сенцов, це Кольченко, це українські моряки, це Павло Гриб, так, там 20-річний хлопець, Карпюк,
які незаконно були затримані і незаконно досі утримуються в Російській Федерації. Чи відпускають, наприклад, Російська Федерація наших моряків до обміну, щоб вони там походили, погуляли по Червоній площі, хоча вони Я ще не вас засуджені? переб'ю, давайте послухаємо зараз коментар давайте. Рефата Чубарова. Ось, якщо процес обміну не передбачає звільнення кримських татар, то це може лише укріпити позицію окупанта в Криму. Про це сказав голова Меджлісу Рефат Чубаров. Давайте його послухаємо. Росія своїми підходами до обміну ув'язнених, вона укріплює свої позиції. Росія не допускає обговорення питань щодо звільнення політв'язнів кримськотатарських, українських, які незаконно були позбавлені свободи на території тимчасово окупованого Криму. Отже, Росія нібито навмисно указує на те, що, мовляв, це моя територія, ці мої громадяни, і я можу з ними робити все, що завгодно. Ось ми бачимо, в обміну немає жодної прізвища кримських татар. Тобто, дійсно, ми бачимо з усіх цих чинників, так, що обмін є нерівнозначним, на жаль. Він грає більше на руку Російській Федерації. Російська Федерація зараз отримує Цемаха, там, можливо, він їм потрібен живий, можливо, він їм потрібен мертвий, але їм потрібно, щоб він мовчав, і щоб він не наблизив світ до визнання Росії, Російської Федерації міжнародним терористом. А Росія реально винна у низці міжнародних терактів. Тому, на жаль, тут знову ж таки слабкість української дипломатії і підігравання в цій ситуації Росії. Хоча, знову ж таки, найперша мета – це повернути наших хлопців додому, але ми також маємо думати і про майбутню ситуацію, так, і про війну, яку ми ще не завершили, про підтримку там Заходу в наш бік. Тобто тут я вважаю, що українські дипломати мають бути більше далекоглядними і ставитися до Російської Федерації як до ворога, а не як до там можливого союзника. Зрозуміло вашу думку. Пане Ігоре, як ви вважаєте, кримських татар немає в обміну взагалі в цьому списку. Чи є план? Чи Росія буде їх приймати як за своїх громадян України, Росії, перепрошую, і як бути кримським татарам, корінному народу Криму? Я вважаю, що дійсно Україна повинна захищати кримських татар, в тому числі ті, які арештовані. Тому що ми не визнаємо анексії, ми вважаємо, і так воно є, що Крим – це українська територія, тимчасово окупована, реально окупована. Тому для нас всі громадяни, які проживають в Криму, в тому числі і кримські татари, є українські громадяни. І Україна повинна робити все можливе для їх захисту. Тому я вважаю, що це недопрацювання, або це політична така воля, політичне рішення, але воно неправильно, що мова не йде про також звільнення кримських татар в цьому обміні, який є реально нерівнозначний. Тому що ми звільняємо набагато більше ув'язнених з російської сторони, ніж українців. Там 200 з чимось звільняємо ми і 30, кілька десятків, тобто 30 з чимось звільняють росіяни. Тому, я думаю, було б цілком правильно, якби в цей список включили кримських татар, яких арештували в Криму. Денисе, як ви вважаєте, чому немає кримських татар у списку на обмін? Ну, я думаю, тому що, знову ж таки, це там частина гри Російської Федерації, яка хоче всіма методами показувати, що от Крим – це її територія, що там кримські татари, зокрема, це її громадяни. Тому я думаю, що це буде тягнутися певний час. І знову ж таки наголошую вкотре за цей ефір, що це все залежить від сили української дипломатії. Наразі Російська Федерація виглядає в більш виграшній ситуації, а ми їм підіграємо чомусь. Зокрема, це стосується і питання кримських татар. І ось не пропустить ток-шоу «Міст» знову в ефірі телеканалу АТР. Кримська татарська автономія, чи підтримує її нова влада? Коли відбудеться обмін полонених та як нова влада збирається повертати Крим? Нова програма з новими ведучими вже цієї суботи. Добрый вечер. Телепроект «Мост» приветствует вас. В новом сезоне новые политики, новые ведущие. Только я остаюсь прежним. Теперь за кадром.
Совсем скоро в этой студии мы расскажем обо всем, что происходит в оккупированном Крыму. Задержание, пытки, огромные сроки и даже убийства. Про то, о чем молчит путинская Россия. Но мы молчать не будем. И начнем 7 сентября в 20:00 на АТР. І я вас запрошую на ефір. Дивіться у 8 годині вечора телепроєкт «Міст» на нашому каналі. І там більш докладніше будемо говорити про політв'язнів і про саме Крим, який саме окупував країна-агресорка Росія. Денис Катенко, голова Дніпропетровського осередку Національного корпусу, і Ігор Шевченко, кандидат у президенти, були з нами. Дякуємо, що завжди з нами і приходите до нас в ефір. Дякую вам. Дякую. А ефір телеканалу АТР продовжують випуск «Заман», а найцікавіші моменти з ефіру ви можете подивитися на нашому ютуб-каналі. А з вами я зустрінусь через 20 хвилин. Проблема Криму на міжнародній арені. США, як і раніше, не